Мы запускаем дрони, в цей час іде атака орків, наші відходять. Поки ми спаковуємося назад, відходити разом з нашими, ти займаєш позицію і бачиш в кінці провулка вже ворожі цілі. По ним стріляєш. Це ну, бій на дистанцію там, 200-150 метрів. Влучали? Думаю, що так, да, надіюся. Але по кількості тих я не рахую, бо не пересвідчився, а кількість знищених орків з дронів або безпосередньо скидами, або наведенням нашої артилерії, ну, давно перейшла за півсотні.